продовжуємо головний день в прямому етері. В студії працює Альона Ковальчук. І говорити будемо про опалювальний сезон 21-22. Яким він буде та чи здорожчає ціна на газ більш як на 80%? Про це будемо говорити із заступником Хмельницького міського голови Василь Новачок у нашій студії. Пане Василю, вітаю вас. Вітаю. Ну і нагадаю, що ви також можете стати частинкою нашого прямого етеру. Ставте свої питання у соціальній мережі Facebook, на офіційній сторінці телеканалу TV8+. Ну або ж телефонуйте одразу до студії. Номер студії 068-777-5001. Отож, міський голова Хмельницького Олександр Семчишин прозвітував про готовність до опалювального сезону. Теплопостачальні підприємства продовжують оновлювати мережі. Та те, що дійсно турбує владу, це ціна на газ. Адже вона може, її складова в тарифі – це 88%. І про те, якщо на місця передали все-таки можливість вирішувати, якою ціною буде на газ, та диктує ціну перш за все ринок. Як здешевити газ та яким буде наступний опалювальний сезон, дізнавалися наші журналісти. Давайте подивимось. 5000 метрів заміни комунікацій теплопостачальними підприємствами. Ще 1500 метрів труб комунальники зроблять до 1 вересня. Про темпи готовності до опалювального сезону на брифінгу розповів міський голова. Завершуємо реконструкцію котелень, проводимо опусконалагоджувальні роботи, технологічні роботи. Тобто фактично по технічній частині на 1 вересня ми будемо мати повністю 100% готовність до опалювального сезону. Якщо з технічної сторони проблем не виникає, то те, що дійсно ставить у незручне становище комунальні підприємства – це ціна на газ. Навчальні заклади, що розташовані у сільській місцевості, не мають централізованого теплопостачання. Вони обговорювали на тендері ціну блакитного палива у 18 тисяч гривень за 1000 кубометрів. Це насправді просто фантастична ціна, з якою не зможе впоратися бюджет, тому що енергоносії всіх бюджетних установ оплачує міський бюджет, а отже самі хмельничани. Як варіант, ініціатива міської ради Хмельницького – звернення до Державного акціонерного товариства «Укргазвидобування». Саме воно займається видобутком українського газу та його реалізацією. Уже з націнкою в кінцевому розрахунку теплопостачальні підприємства отримують паливо за ціною 7583 гривні за 1000 кубів. Місто готове купувати його без посередників, і тоді буде значна економія коштів, каже міський голова. Ми готові купувати газ українського виробництва, беремо собівартість, плюс, відповідно, заробіток державного підприємства, і за ціною 4,5 тисячі приблизно ми з великим задоволенням готові купувати газ українського виробництва в українського підприємства «Укргазвидобування». У разі відмови міська рада готова подавати позов до господарського суду. Підтримку щодо такої ініціативи Хмельницький отримав і серед інших міст. Таку ініціативу будуть підтримувати і інші міста. В Одесі на засіданні правління Асоціації міст до такої ініціативи висловили бажання долучитися більшість обласних центрів. Про відповідь державного підприємства стане відомо згодом. Міська рада пообіцяла поінформувати журналістів про рішення «Укргазвидобування». Якщо воно буде позитивним, про підвищення тарифів на теплопостачання у Хмельницькому мова не йтиме. Отож, пане Василю, перш ніж перейти до болючої теми ціни і тих тарифів, які нас очікують в найближчому майбутньому, давайте поговоримо про підготовку до сезону. Скільки часу вона вже триває і чи дійсно встигнете до 1 вересня, як мер зазначав? Традиційно, як тільки у вас в квартирах перестали гріти батареї, зразу почалася підготовка до опалювального сезону відразу. Тобто ті працівники, які обслуговують мережі і забезпечують тепло, влітку працюють над їх ремонтом. У нас два теплопостачальних підприємства – Теплокомуненерго і Південно-Західні тепломережі. В обох підприємствах ще з осені готується план ремонтів капітальних поточних. І, власне, всі вони зараз графіки повністю свої виконують. Зараз тривають заміни труб мереж теплопостачання на проспекті Миру біля будинку, проспект 62. Також ремонтується ряд котелень, в тому числі зараз в мікрорайоні Дубово немає гарячої води через те, що ремонтують котельні і вже за два тижні відновиться гаряче водопостачання. Всі роботи планові, маємо суттєві трудності, але ми їх долаємо у зв'язку з здорожчанням вартості металу, металопрокату. Він, по суті, з початку цього року виріс практично втричі цих коштів
власне, не передбачалося, ну, але виходимо з ситуації, і всі заплановані роботи обов'язково будуть виконані. Обов'язково будуть виконані вчасно. І, як зазвичай, з пониженням температури теплопостачальні підприємства будуть готові запустити тепло в наші домівки. Якщо говорити сюжети, ми почули про те, що готові купувати газ українського виробництва. Чому в Україні й досі немає, на ваш погляд, українського газу, а ми мусимо його купувати за завищеними цінами? Він є. Він є насправді. І про ми ще з травня почали говорити про оту ситуацію. Ми чекали бачення уряду, ми чекали бачення парламенту. В прямих ефірах на вашому ж каналі ми говорили про те, що робити для того, щоб уникнути здорожчання ціни на тепло. Ми говорили з вами про те, що потрібна справедлива ціна на газ. Я повторю ще раз, справедлива і ринкова в їхньому розумінні це трішки інше, тому що ми не говоримо про ринок української ціни. Коли нам говорять про ринкову ціну, говорять про прив'язку до бірж, торгів в Євросоюзі. Ну, яке відношення? Ми не члени Євросоюзу. У нас є 2/3 нашої потреби видобутку газу, українського видобутку. Про який ринок говорять? Насправді це все для чого робиться? Бюджет постійно державний потребує коштів, і коштів великих. І, власне, для того, щоб наповнювати бюджет, потрібно ці кошти заробляти або з податків, або за рахунок діяльності тих чи інших державних підприємств. Що придумав уряд, і це ще придумав попередній уряд? Ставимо максимально велику ціну на газ для споживачів. Державне підприємство «Нафтогаз» заробляє насправді величезні кошти, сплачує з тих величезних коштів дивіденди, податок на прибуток. Ці суми сягають десятки мільярдів гривень. Ці десятки мільярдів гривень переводяться в бюджет. По суті, це така собі схема встановлення ще одного додаткового податку, який сплачують мешканці нашої держави, при тому, коли сплачують ще платіжку за газ. Вартість, Вітренко заявляв неодноразово про те, що вартість українського газу 3,60, собі вартість. До тої собі вартості можна, як сказав Олександр Сергійович, розуміння додавати якісь прибутки компанії, яка його видобуває, якісь амортизаційні відрахування, тому що ми розуміємо, що все зношується, все треба ремонтувати, і 4-4,50 гривень за один кубічний метр – це та вартість, по якій мав би коштувати газ для українців. Газу українського видобутку, в газу українського видобутку в Україні видобувається 20 мільярдів кубів за рік. Чи багато це мало? Тут варто порівняти з 91-м. В 91-му ми видобували 25 мільярдів кубів. З того часу кожен уряд, кожен прем'єр говорить про те, що нам треба злізти з газової голки, добути незалежність, збільшити видобуток. Як наслідок, маємо замість 25 – 20 мільярдів. Але 25 мільярдів в 91-му році було повністю державне видобування. Наразі держава видобуває з тих 20 – 15 мільярдів. Тобто ми замість того, щоб нарощувати видобуток, замість того, щоб скоротити залежність від газу з Росії, з Євросоюзу, Нотр-Дамів плюсів, мінусів, все робиться зовсім всіма урядами, все робиться зовсім навпаки. Для того, щоб забезпечити на рік потреби населення і теплоенерго, теплоенерго також можу сказати, що це забезпечує теплом населення, для України потрібно 20 мільярдів. Тобто 20 мільярдів в Україні добувається, 20 мільярдів потрібно. Все, який ринок газу? Хочете заробляти? Ну, це не зовсім правильно. Не зовсім правильно заробляти над пенсіонерами, у яких мінімальна пенсія трішки більше 1000 гривень. Не зовсім правильно заробляти з медсестри, яка заробляє 1000 гривень, 6 тисяч гривень мінімалки, з якої ще сплачує податки. Ну, тут немає з кого дерти шкуру насправді. І як наслідок, ми маємо зараз дві ціни газу для теплоенерго. Ціна, яку вони порахували
так би мовити, обсяг, який споживає населення, приблизно 7,50 за куб. До них ми зразу додаємо 2 гривні транспортування Хмельницьгазу, 9,50 за куб. І ціну, яку вони порахували для комерції, а не тільки для комерції, для бюджетних установ, лікарні, школи, садочки. Так, це все також. Це у них другий обсяг. Для того обсягу ціна динамічна, вона буде змінюватись протягом року. Якщо на початку ринкових відносин, так званих ринкових відносин, у травні ми мали ціну 11 тисяч гривень, зараз вже 13 тисяч, плюс 2, ми маємо розуміти. І ближче до осені нам говорять, що може бути 18 тисяч плюс 2. Тобто 20 тисяч за 1000 кубів, при тому, що в тарифі у нас закладено 6,5 тисяч за 1000 кубів. Тобто вартість газу зростає втричі. Міський голова сказав, що вартість газу – це 87-88%. Ну і в результаті або колапс і повна зупинка теплопостачання на осінь, або суттєве зростання ціни, або нормальна справедлива ціна. Ми розуміємо, що нічого безкоштовного не має бути, а 4,50 – це справедлива ціна, і по цій справедливій ціні теплоенерго виготовлятиме справедливу ціну на тепло. Варто зазначити, що наші хмельницькі теплоенерго мають найнижчі ціни в регіоні на тепло. Одна гігакалорія у місті Хмельницькому коштує менше, ніж 1500 гривень. 1480, так? Якщо ми говоримо про сусідні обласні центри, це 1700, 1800. От у нас є дані з Шепетівки навіть, яке в Хмельницькому області знаходиться. Для населення це 2,5 тисячі гривень за гігокалорію. Це вже нові ціни, які вони затвердили. Ну і навіть ми говоримо про 1800, які у Луцьку є. Різниця в 300 гривень. Здається, 300 гривень – не такі вже великі ціни. 300 гривень, де вони вже не губилися, да, по великому рахунку. Але в місті Хмельницькому наші теплопостачальні підприємства за рік виробляють 6 тисяч гігокалорій тепла. І якщо порахувати оцю от різницю в 300 гривень, ми виходимо небагато на мало, 180 мільйонів гривень переплачували би мешканці міста Хмельницького, якби у місті Хмельницькому була б така ціна, як в Луцьку. 180 мільйонів гривень. Я ще раз для порівняння, що 180 мільйонів мало хто, що кому говорить. Бюджет міста Хмельницького річний на капітальний ремонт доріг – 60 мільйонів. Це 3 річних бюджети на капітальний ремонт. За рахунок того, що своєчасно і правильно робляться модернізації, за рахунок того, що своєчасно і правильно використовуються кошти як платників послуг за тепло, так і бюджетні кошти, за рахунок того, що з бюджету також йдуть суттєві допомоги на теплопостачання, нам з 2018 року удається утримувати цей тариф. І якщо ми досягнемо справедливої ціни на газ, нам і далі вдасться утримувати цю ціну на тепло, найнижчу в регіоні, протягом ще кількох років. Якщо ні, то важко прогнозувати. Чи є зараз якісь шанси на те, що ситуація буде вирішуватися? От ви подавали звернення до «Укргазвидобування». Що це за звернення? Власне, «Укргазвидобування» добуває весь газ, який добувається в Україні державній компанії, і який продається «Нафтогазу». Ми просимо про те, щоб з нами заключили пряму угоду на видобування газу. Ми готові її оплачувати наперед, да, тому що з входом в ринок газу нас повідомили, що ви маєте оплачувати весь місячний обсяг наперед, потім скоригували на 50% місячного обсягу. Це також величезні суми. Ми розуміємо, що мешканці не платять наперед за теплопостачання і навіть не завжди платять в кінці місяця за теплопостачання. Так. Тобто це величезні касові розриви до 2 місяців. Але з розумінням того, якщо ми матимемо справедливу ціну, ми готові брати кредити в банках. Ми зараз спілкуємося з державними банками на рахунок того, щоб відкривати кредитні лінії для наших теплопостачальних підприємств. На період оцих величезних касових розривів ми будемо відбирати в банках гроші, погасимо їх всі по закінченні опалювального сезону і готові не піднімати ціни на тепло, тобто це все ми перекриємо, але виключно в тому, якщо то буде нормальна ринку,
справедлива, так, ціна на газ. Написав міський голова листа від себе, що просить розглянути звернення двох теплопостачальних підприємств, південно-західних тепломереж і теплокомуненерго. В свою чергу готові нести всі зобов'язання, повністю всю відповідальність. Нормальні ринкові умови, нормальні ринкова практика заключення договору і постачання газу. Тут, власне, чекаємо відповіді і сподіваємося на здоровий глузд. І навіть, я би не сказав, керівників «Укргазу», газодобування. Ми прекрасно розуміємо, що рішення то прийнято в уряді. Ми прекрасно розуміємо, що якщо «Укргазодобування» підпише такі договори, то уряд не дорахується десятків мільярдів в бюджеті, їх треба якось покривати, але на то урядовці і мудрі люди, щоб думати, яким чином покривати бюджет, а не просто дерти це з мешканців. Ну, допоки рішень немає, то ціни будуть піднімати залежно в кожне місто окремо. От, як я вже зазначала, в Шепетівці різні тарифи на тепло. Нові вони вже з 1 жовтня 2021 року будуть дієві, якщо ситуація не зміниться. Як для населення це майже 2,5 тисячі гривень за гігакалорію. Для бюджетних установ 2531 гривня 59 копійок за гігакалорію. І для інших споживачів це ціна 2543 гривень. Гривні майже. Тобто, за такими підрахунками, майже на 11% зросте вартість послуг на теплопостачання. Також, так, пане Василю. Це дуже важливо, так? На 11% зросла в Шепетівці від вартості, там десь, здається, було 2300, да? 2300-2200. У нас у місті, тому що тариф в них коригувався рік тому. У нас у місті Хмельницькому 1500, так, менше 1500. І якщо ми будемо говорити про таке зростання газу, то ми не вийдемо точно на 2,5. Ми будемо говорити про 2100-2200, тобто буде значно менше, ніж у тій же Шепетівці, але зростання для людей буде 40%. Ну, в відсотковому співвідношенні значно більше. Так. Якщо говорити про звернення, так, які насправді інші міста теж готують ці звернення, чи знаєте, які ці міста? Власне, у спілкуванні міський голова спілкувався з керівниками міст, і я думаю, що практично всі, тотальна більшість міських рад, або якщо то будуть звертатись на міські ради голови підприємства, вже до кінця наступного тижня завалять своїми листами, листами звернення «Укргазводобування». Аналогічно є спілкування з Кам'янцем, готують такі самі речі, є спілкування з Тернополем. Тобто то все піде вже зовсім і зовсім незабаром. От якщо говорити ще про справедливу ціну, як ми зазначали, тому що ринкова і справедлива різні, яка була б справедлива ціна? Це 4,50. Справедлива ціна – це ціна, яка дозволяє беззбитково працювати компанії, яка його видобуває, яка дозволяє покривати амортизаційні витрати і якось розвивати підприємство. Якщо 3,60, то є собівартість. Зазвичай до собівартості докидають 10-20%, ну то виходимо на 4. Для міста Хмельницького прийнятною, щоб не піднімати, навіть є 4,50 з розрахунку того, що 2 гривні ми ще маємо платити Хмельницькгазу для розподілу. І ми тоді виходимо орієнтовно на те, що є зараз закладено в діючому тарифі і готові далі працювати і постачати тепло. Ну, також ми в сюжеті від Олександра Семчишина почули, що готується позов до господарського суду. На якому етапі зараз цей позов і більше детальніше розкажіть про нього? Власне, такий позов підготували «Київенерго». Вони подали його десь, ще, здається, на початку літа. І позов цей ще не розглядають, не було ще жодного засідання суду. Ми прекрасно розуміємо, що після того, як ми підготуємо позов, через місяць, два, три, півроку ніякого рішення не буде. Тому ми дуже сподіваємося, що після отакого параду звернень від всіх міст в уряді, ми бачимо, що президент дуже часто з різних таких питань скликає засідання і Ради нацбезпеки.
зберуться і вирішуть, що з цим робити насправді. І сподіваємось на здоровий глузд, і сподіваємось на те, що договори будуть заключені. Якщо ми підемо в позов, позов є, хороший позов, який підготували «Київенерго», ми його зараз підлаштовуємо під свої реалії. Ну, але якщо ми зайдемо в суди, це надовго, і уникнення підняття цін не вдасться жодним чином. Ну, ще також є інформація про те, що РНБО вбачає ознаки монополізації на ринку енергетики України та розглядає можливість введення на підприємства енергопостачання тимчасових адміністрацій в разі загрози національній безпеці України. Секретар РНБО Олексій Данілов також додав, що президент поставив завдання в жодному разі не підвищувати тарифи на електроенергію. Давайте послухаємо. Ми не дозволимо нікому маніпулювати тарифами, як на сьогоднішній день дехто сподівається. І ви знаєте, що є зараз розхитування ситуації, і на весну хтось там вже починає говорити за російським сценарієм про якісь тарифні майдани. Президент ставить завдання, ні в якому разі не має підвищити для уразливих верств населення, не має підвищити його вартість електричної енергії. І ми це обов'язково маємо зробити. Останні кілька місяців ми насправді бачимо загострення роботи РНБО і те, що вони вирішують дуже багато питань. Чи є ймовірність того, що вони візьмуться і за ціну за газ? Тому що за електроенергію, бачимо, турбуються, чи за газ потурбуються? Керівник РНБО такий зараз, ми, мабуть, не пам'ятаю, я, принаймні, не пам'ятаю жодного керівника РНБО настільки публічного і настільки активного в різних політичних заявах, а це безпосередньо є політична заява. Таке враження, що чоловіку готують якесь світле політичне майбутнє і якийсь ріст і любов народних мас, так? Дуже багато політичних, хороших насправді, але політичних рішень приймається. Але РНБО мали би подивитися перед тим, як говорити про електроенергію, про ціни на газ. Тут явно монополізація, явне скидання відповідальності з уряду і НКРКП на органи місцевого самоврядування по встановленню тарифів на тепло. Завжди вони, великі компанії, встановлювали НКРКП. Зараз для того, щоб від себе відкинути відповідальність, сказати, це вам міста попіднімали ціни, вони скинули на місцеві виконкоми, при тому, що ціну газу ніхто не збирається переглядати, наскільки я розумію, мова йде також знову ж тільки про електроенергію. Хоча електроенергія теж дуже важливо, зростання електроенергії для комунальних підприємств, ну, про населення зрозуміло, це само собою зразу тягне збільшення платіжки, але зростання і для комунальних підприємств також тягне збільшення платіжки, зростання ціни для водоканалів, до прикладу, зразу призведе до збільшення вартості води і водовідведення, тому що там величезна кількість надпотужного насосного обладнання, яке спочатку качає воду до нас в Чернелівки, потім розподіляє його по місту, а потім відкачує його на очисні споруди, і на очисних спорудах також дуже потужні насоси. Якщо у нас також наразі ціна гривня 68 для управляючих компаній за те, що вони освітлюють місця загального користування, за те, що працюють, їздять ліфти від електроенергії. Це також дуже енергоємка частина і підняття. Можуть сказати так, що ми для населення піднімати не будемо, ми піднімемо тільки для підприємств. Вони як тільки піднімуть для комунальних підприємств управляючих компаній, зразу суттєво зросте тариф на управління, тому що просто не буде чим платити за електроенергію для ліфтів чи місць загального користування. Якщо говорити про підприємство «Мій світло», ми вже 3 роки на ринку електроенергії і вже сплачуємо через бюджет значні і значні кошти, там вже понад 3 гривні за кіловат. Якщо буде ще зростання, це знову ж таки навантаження на бюджет. А бюджет – це не кошти міського голови чи депутатів. Бюджет – це кошти платників податків, які розподіляються замість того, щоб робити якісь реконструкції, капітальні ремонти, оновлення, чи то дитячих садків, чи то доріг, чи то шкіл, будуть витрачатися на те, щоб оплачувати рахунки за електроенергію чи газ, таким чином збільшуючи надприбутки державних або приватних монопольних компаній.
Ну що ж, нам залишається тільки стежити, яким буде опалювальний сезон 21-22. І сподіваємося, що ситуація таки набере правильних рішень, і ми не будемо, не залишимося без тепла в наших домівках вже цієї осені. Говорили про наступний опалювальний сезон із заступником Хмельницького міського голови Василь Новачок був в нашій студії. Дякую, пане Василю, що ви завітали. Зустрічі.